Дякую. Шановна пані Ірина, шановні колеги народні депутати, шановний народе України. Я хочу навести вам один дуже показовий приклад промислової політики України. Згадайте, ще 20 років тому Україна імпортувала соняшнику олію, бо нам її в країні не вистачало. І тоді були введені підвищені експортні мита на ці товари до 23%, потім до 17% трошки знизили. І за рахунок цього ми створили дуже потужну національну індустрію. І сьогодні Україна експортує соняшникову олію в світ майже на 4 мільярди доларів. 4 мільярди доларів в нашому експортному балансі. Наш сукупний товарний експорт всього лише 38 мільярдів. Сьогодні Україна завдяки такій промисловій політиці стала номер один в галузі. І сьогодні ми контролюємо 55% світового ринку соняшникової олії. А якщо б тоді не були введені такі протекціоністські заходи на користь українських виробників, то сьогодні ми би продовжували жити за рахунок імпорту соняшникової олії. І купували, я вас запевняю, за рахунок тих самих закордонних кредитів, які сьогодні уряд набирає. А тепер переходимо до сьогоднішнього дня. Ми з вами минулого року в цьому парламенті, я вдячний всім колегам, хто підтримав наполегливість фракції Радикальної партії в цьому питанні, вибороли мораторій на експорт лісу-кругляку з України, щоб необроблена деревина не вивозилася за кордон. Бо сьогодні, подивіться, лисі Карпати, екологічна катастрофа, люди з того не мають жодної копійки, в країні немає роботи, наповнення бюджету немає. У мене на столі в кабінеті стоять шахи, які зроблені з української деревини, які зроблені українцями, але українцями-заробітчанами в Польщі. І потім ці шахи, вони продані за євро. А євро ці ми позичаємо в Євросоюзі. Так оце є приклад абсолютно ганебної політики, яку досі продовжує наш уряд і яку фракція Радикальної партії вимагає змінити. І я дуже вдячний всім колегам в цьому парламенті, незалежно від політичних поглядів, хто підтримує саме таку проукраїнську економічну політику. Сьогодні уряд виношує ганебні плани відмінити мораторій на експорт лісу-кругляку. У мене є інформація, що навіть будуть намагатися вносити це не законом уряду, а буде шукати когось з народних депутатів, щоб погодився внести цю ганебну ініціативу в парламент, або навіть намагатися подавати поправку якусь технічну до іншого закону. Я хочу ще раз звернутися до першого віце-прем'єра, міністра економіки Степана Івановича Кубіва. Степан Іванович, цей фокус не пройде. Цей парламент український, він ніколи не дасть відмінити мораторій на експорт лісу-кругляка. Кілька днів тому ми проводили широку загальнонаціональну галузеву нараду з усіма найбільшими виробниками меблів, паперу, деревообробними асоціаціями України. Я хочу подякувати всім колегам, Віктору Івановичу Вовку, який тут присутній, колегам з різних фракцій, Олександру Борисовичу Бакуменку, всім українським патріотам, хто прийняв участь в цій нараді, і ми дали абсолютно чітке розуміння уряду, що жодних шансів немає на відміну мораторію. Ми повторимо цей економічний успіх, який був соняшниковою олією, і Україна буде продавати за кордон. Не кругляк за безцінь, не будемо плодити цю бідність в Україні, а будемо продавати меблі, папір, енергетичні палети будемо в Україні використовувати для того, щоб заміняти залежність від закордонного газу. Це є приклад національної економічної політики. Більш того, наші позиції є надзвичайно потужними і обґрунтованими офіційною економічною статистикою. Я звернувся до Державної фіскальної служби з офіційним запитом, отримав результати, і ми ці результати оприлюднили. Вони свідчать про те, що сьогодні завдяки мораторію маємо позитивні показники по обсягах виробництва готової продукції, по експорту за кордон готової продукції, по надходженнях до державного бюджету, причому в доларах. Коли вся промисловість сьогодні наша падає через бездіяльність уряду, сьогодні деревообробна паперова галузь показали плюс 18% в доларах наповнення державного бюджету завдяки мораторію. Сьогодні інвестиції в деревообробку, ввезення деревообробного обладнання в Україну зросли в 3,5 рази. Ви вдумайтесь, 3,5 рази завдяки цьому мораторію. Так от що нам уряд пропонує зробити? Пропонує, щоб за 600 мільйонів доларів європейського кредиту продали майбутнє української промисловості, продали українську екологію, продали гідне життя українців у власній країні. Набирають закордонні кредити. Слухайте, у нас що, мало багатства в країні? У нас що, мало, може, землі чорноземів? Чи мало в нас лісів своїх?
Чимало в нас державних підприємств стратегічних, які здатні наповнювати бюджет? Ні. Я скажу, чого мало. У цієї влади немає бачення, у цієї влади немає стратегії, у цієї влади немає політичної волі для того, щоб втілювати економічні інтереси України. І наша з вами історична місія, наша з вами мета, як українського парламента, змусити цю недолугу владу діяти в інтересах України, навіть якщо вони цього сьогодні не розуміють, навіть якщо вони не поділяють сьогодні цих цінностей. Повірте мені, що історія цього не забуде. І цей приклад з забороною експорту лісу-кругляку, він безумовно війде в підручники економіки, в підручники історії України як економічний успіх. І завдяки йому в тому числі ми піднімемо цілу галузь української промисловості. В Україні ця галузь трошки більше 2 мільярдів доларів. В Польщі при ідентичній площі лісів 25 мільярдів. Тому ми підемо шляхом Європи і будемо робити так, як Європа робить, робила для того, щоб бути економічно потужною. Дякую за підтримку українському парламенту. Збережемо мораторій на експорт лісу-кругляку, як пропонує фракція Радикальної партії. Дякую. Дякую. Шановні колеги, а зараз я запрошую до слова